Золоті чайки, почесні зірки та медалі заслуженим працівникам заводу. 27 травня близько сотні заводчан отримали нагороди за високі трудові досягнення. В тому числі були відзначені кращі колективи. Премія «Чайка» цього року відправилась до 4 підрозділів ОПЗ. Жаданну статуетку та премію цього року тримають і працівники котельного цеху. Ця чайка нам була дана благодаря тому, що прошедший отопительный сезон прошел очень успешно. Я с котельного цеха, наша вот группа получила эту чайку. Ну, я считаю, что это, конечно, благодаря нашему начальнику Визиряка Андрею Владимировичу. Мы в прошлом году внедрили некоторые новшества в теплосеть завода, благодаря которым мы смогли сэкономить 1 миллион гривен за отопительный сезон. И то устройство, которое мы установили, это частотный преобразователь на сетевой насос, она окупилась буквально за один месяц. Вот. Были сначала сомнения, что это стоит это делать или нет. Ну, когда сделали, перепроверили, посчитали все, оказалось очень хороший результат, очень все успешно получилось, и вот благодаря этому. Колективи та працівників заводу привітав виконуючий обов'язки директора Микола Парсєнтєв та голова профспілкового комітету Володимир Дрібноход. Пожелание попадет беречь себя, беречь трудовой коллектив, беречь наш завод, потому что мы много десятилетий уже отдали нашему предприятию, и есть предложение также продолжать это. Окрім професійних відзнак, цього року до Дня хіміка на заводі заплановано низку святкових заходів. У нас до Дня хіміка в цьому році було заготовлено ряд заходів, які ми змогли впровадити, і я вважаю, що дуже, ну, у нас вийшло дуже добре. Це з точки зору мистецтва, це фотоконкурс, конкурс фоторобіт, конкурс робіт дитячих, які присвячені Одеському припортовому заводу, дуже гарні відгуки ми отримали саме від цього конкурсу. А також для робітників заводу ми підготували дуже велику кількість нагород різного гатунку. І зараз, ви бачите, ми зараз в два заходи нагороджуємо працівників заводу. На завершення церемонії – традиційне колективне фото та привітання з Днем хіміка.